хотів би декілька слів. Я прошу всю команду нашу піднятися сюди. Десь сюди, Алка. Цього року на Різдво ми мали змогу цілий тиждень жити і працювати в Полтавській області. Це селище Котельва, можливо, ви чули таке. І ми цілий тиждень там жили, працювали, мали зустрічі, зібрання проводили, ходили по будинках, розказували людям про Господа і співали, як колядували, кажуть в народі. Ну, ми так не кажемо. І поки, знаєте, є такий вогонь в нас, запалений в наших серцях, то ми їздимо так трошки по церквах, куди нас там часом приглашають. Чим можемо, трудимося, проповідуємо, співаємо. І зараз також командою ми заспіваємо пісню «В цьому світі я живу». Да. Якщо знаєте, можете співати разом з нами. Візьміть перший і другий мікрофон. Да. Якщо слова є, можете висвітлити. «В цьому світі я живу, хоч коротке в ньому життя». Слава Богу.